Ідемо далі. Поїсти гарячого, зігрітися та отримати теплий одяг. У Миколаєві пункти обігріву готові приймати всіх, хто потребує такої допомоги взимку. Для цього соцслужба, вже облаштувала стаціонарне приміщення, тимчасові намети. Як працюють пункти і чи є в них потреба? Репортаж Марини Михайловської. Петро Тимофійович з Братського району Миколаївщини. Після смерті матері залишився без дому, намагався працювати по знайомих, а жив, де доведеться. На дачах, в разі хазяїв, працював там, але і жив. Ну, а зараз мене оформляють будинок, яка зараз престарілих. Люди, які залишилися без даху над головою, можуть у цьому пункті обігріву відпочити в мороз. Намет облаштовують щороку, на зиму. Тут тепло і є найнеобхідніше – від гігієни до медичної допомоги. Заходимо до них, проглядаємо, там, які вони, як вони себе ведуть. А, ну, там, якщо є які, може, жалоби, ми їх обслуговуємо, там, якщо кому що потрібно. Пункти гарячого харчування готові приймати перших клієнтів у центрах соцобслуговування в кожному районі Миколаєва. Це термоста кашу. Значить, ці продукти ми отримуємо від центру інтеграції. Щодня в мороз людям тут видають гарячу їжу, чай, печиво. Пані Алла розповідає, до них приходять без хатки. За зимовий період близько 250 відвідувачів щороку. Ми тут можемо посадити, як ви бачите, десь до 600-700 людей одночасно. Значить, у нас працює цей пункт розподілу їжі двічі на день. З 10 до 12 і з 2 до, по-моєму, до 4. От, значить, люди приходять, тут у нас обігріваються, їдять, відбирають у нас одяг. Теплих речей чи не найбільше потребують без хатки взимку. При терцентрах заздалегідь готують банки одягу і закликають містян долучатися до допомоги. Що якщо кому є непотрібний зимовий одяг, то, будь ласка, не викидуйте, приносьте сюди. У нас всі знають, що ми його приймаємо, і він завжди знаходить пригоду для тих людей, які будуть мерзнути зимою. Місця для ночівлі для людей без визначеного місця проживання теж готують у центрі реінтеграції та в центрі відновлення. Міськраді вже підрахували, що кількість безхатьків нині зменшилася, бо до війни чимало хто приїжджав до Миколаєва з Херсона. Але готові до будь-яких сценаріїв. На випадок серйозних похолодань, якщо температура повітря буде 7-10 і нижче, в нас є можливість розгорнути додатково 4-6 палаток. Це сучасні палатки, які швидко надуваються. Там є обігрів, є генератори, абсолютно все підготовлено, якщо буде необхідність. Поряд із пунктом обігріву для людей без постійного місця проживання в Миколаєві в кожному районі для містян працюють пункти незламності. Їх на сьогодні більше 25. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».